У Житомирі розпочався п'ятий відкритий чемпіонат з багатоборства кінологів Національної поліції України. Інспектор-кінолог Микола Андрусяк та його вихованець Арс вже третій рік поспіль беруть участь у чемпіонаті. Минулоріч зайняли третє призове місце. Поліцейський собака спеціалізується на крадіжках. Перед роботою Арсу обов'язково потрібно гарно поїсти. Головне, щоб він поїв добре. А так, у нього спокійний характер, дуже розумний. Ну, важко, звісно, з кожній собаці є свій підхід. Треба знайти свій підхід до собаки і так, щоб розумів він тебе і я його. Більше вже 4 роки працюємо, то вже якось наладили співпрацю з ним. Ну, на виїздах у нас там сутка через дві, майже через день ми виїжджаємо з ними на виїзда. Ну, займаємося теж на роботі кожен день з ними, щоб вони не забували, як це все. Команди. Поліцейський кінолог Олександр Уваров разом зі своєю трирічною напарницею Айкою дебютували на чемпіонаті та показали гарний результат. Пус! Місто! Весною був на первоначальці, а тепер приймаю участь. Прийшов зі своєю собакою служити, захищати. Кінологічний чемпіонат у Житомирі проводять вже другий рік поспіль не випадково, адже на базі Житомирського центру підготовки поліцейських є все необхідне для проведення змагань всеукраїнського масштабу. Нами були побудовані гуртожиток на 40 койко-місць для проживання поліцейських кінологів. Також було оновлено і зроблено реконструкцію ветеринарної лікарні. 4 побудовано і відремонтовано вольєрних господарства, це на 200 вольєрів. Разом з цим оновлені цикл кінології, де безпосередньо проходять первинну професійну підготовку молоді кінологи та прибувають на підвищення кваліфікації та та навчальні збори поліцейські кінологи зі всіх кутків України. Чемпіонат триватиме 3 дні, під час яких учасники покажуть вправність з кількох дисциплін. Кілька дисциплін: загальна слухняність, подолання смуги перешкод, слідова робота, вибірка людини, вибірка речів, пошук стріляних гільз та захисна робота службової собаки. Під час чемпіонату буде визначений кращий кінолог Національної поліції України. Передування цих змагань в кожній області проводяться свої чемпіонати, і кожна область вибирає серед своїх кінологів найкращого. Вже у найближчий четвер стане відоме ім'я найкращого кінолога Національної поліції України. Валентина Дорош, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.